Відкрили захід вибухотехніки фахівці головного управління Національної поліції України в Миколаївській області. Вкратце ми зараз вам розкажемо і покажемо найбільш поширені образці вибухонебезпечних предметів і заодно проведемо інструктаж при виявленні таких предметів на вулиці. Всі люди, які пройшли спеціальну підготовку. Дітям розповіли про роботу туроператорів та заразом перевірили знання школярів з географії. А хто знає столицю Франції? А от дівчинка була. Молодець. Так, столиця Германії. Давай, Максим. Правильно. Центр зайнятості організовує акцію «Відпочинь з користю» в рамках клубу професіоналів. Ми знайомимо дітей під час літнього відпочинку з професіями, з майбутніми професіями, для того, щоб дитині було краще і даємо можливість обрати майбутню професію свою по душі. Для цього ми запрошуємо професіоналів різного напрямку, різного плану, для того, щоб діточок ознайомити. Дітки могли власними руками цю професію потрогати і визначитись уже з майбутньою своєю долею. 12-річна Аліна Мельниченко з майбутньою професією ще не визначилась, а сьогодні відкрила для себе фах перукаря. Мені дуже сподобалося те, що нам розповідали, я дізналася багато нового. Мені сподобалися майстер-класи, які нам провели. Я дізналася про те, як можна гарно оформити гарну зачіску і як зробити собі макіяж. Я б, мабуть, подумувала над тим, щоб стати перукарем. Раніше. Да. Ні, зараз ні. Ну, тому що я боюся зробити комусь боляче, роблячи зачіску. Професійні перукарі та візажисти на різних локаціях провели майстер-класи. Це і мальчика, і дівчинка. Понятно. Потому что бывает перхоть грибковая, которая может передаваться только через использование чужих расчесок. Молодь – це наше майбутнє. І діти, які сьогодні навчаються у 8-му, у 9-му класі, які ще не визначились з майбутньою професією, сьогодні в дитячому таборі дуже гарний захід для них пройшов. Були представники декількох професій, в тому числі і наших професій. Тому вже діти на майбутнє можуть зробити свій вибір. Вони багато цікавого почерпнули із майстер-класів, із розповідей. Дарина Смішко на майстер-класі була моделлю візажиста, а себе в майбутньому бачить туристичним агентом. Я вже не в перший раз мене фарбують у салоні, можна так сказати. Мені дуже сподобалось. Я впізнала для себе те, що у моєму віці не треба наносити тоналки та бібі-креми, тому що пори зашкоджуються. А для себе взяла те, що я можу стати агентом з туризму, тому що це мені навіть подобається. Це подорожі, мене цікавлять різні країни, я хочу впізнати світ. У розважальній програмі табору також є профорієнтаційна робота. Справа в тому, що питання професійної орієнтації, вони завжди були актуальні в усі часи. І в програмі нашого табору є програма профорієнтації, якщо б я був дорослим. І тому розповісти про професії, які популярні у нашому конкретному місті, це завжди актуально. Цікаво те, що привезли свої майстер-класи, що це була не просто усна розповідь про те, ким ви хочете бути і що вам потрібно зробити, а вони взяли і спробували. І ось я бачу, що одні вже загорілися бажанням прийти в якийсь конкретний заклад і отримати цю освіту. Акцію «Відпочинь з користю» протягом всього літа будуть організовувати у всіх дитячих таборах Миколаївщини. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.